Тема Карпатської України, як ніколи актуальна, в тому числі для дослідження та висвітлення в культурно-мистецькому аспекті, адже події 1939 року – це не тільки величі трагедії Хуста, а й всієї України. В'ячеслав Давидюк – режисер-постановник музичної драми «Останнє танго в Хусті» за твором Олександра Гавроша перед прем'єрним показом у своєму зверненні до глядачів якраз і наголосив на значущості такого історичного факту. Далі публіка театру сама це побачила та відчула. Все, що тут буде відбуватися саме для вас, шановні глядачі. Драми покладено розповідь про летючу естраду мистецького рою Карпатської Січі, один з театральних майданчиків, який діяв в Хусті в ті часи. Це був справжній революційний театр, який об'єднувалися талановиті хлопці та дівчата, який став передовим загоном вояків-митців. Тож останнє танго в Хусті – це спроба віддати їм шану, адже доля більшості склалася трагічно, ділиться авторським задумом п'єси драматург. Напевно, це п'єса, над якою я найбільше працював у своєму житті. З півроку я тільки вивчав всі матеріали, тому що я давно хотів написати п'єсу для про Карпатську Україну, вважаю це дуже важливою подією в нашій історії. І, ну, а тут поступила пряма пропозиція. Театр сказав, що хочуть до ювілею робити виставу, чи взявся я би написати п'єсу. Я сказав, що так. До слова, театральна історія тісно пов'язана з професійним державним театром «Нова сцена», керівником якого був Юрій Шерегій, його донька, очевидець тих подій, нині приїхала з Братислави, би розділити із земляками радість театрального розквіту срібної землі, біля витоків якого стояв батько. Мені було 7 років, як ми виїхали звідси, коли ще Сойм Карпатської України відбувся, але далі ні. Я тут пережила дуже пам'ятні дати, тому що тут ставили прекрасну п'єсу Олеся над Дніпром і готовили з гайдамаків опери. Тут були дуже визначні діячі, як Микола Аркас, Володимир Лібовицький, потім батько. Ну, значить, тут була проголошена професіональний український національний театр «Нова сцена». Робота над так званим сценічним перетворенням п'єси на театральну постановку була не з легких, каже режисер. Однак, попри всі складнощі, актори таки зуміли майстер відтворити ідею та задум на сцені. Їхня гра була неперевершеною аж до мурах. Ти хотів виграти. У них он літаки, танки, артилерія, а у нас дванабойна карабіна. Щодо назви твору, то вона народилася сама собою з подій початку минулого століття. На мою думку, п'єса вдала. Вона написана дуже цікаво, дуже історично, дуже з теплом таким, з якимсь таким рідним відношенням до того всього. Таке враження, ніби автор писав про якихось своїх близьких друзів, але це історичні особи, які дійсно боролися, вмирали і за рідну Україну. І це дуже приємно. І це, мені здається, що цю саме п'єсу ми повинні показати в кожному театрі України. Численні оплески, що лунали з глядацької зали, вже пророкують неабиякий успіх черговій прем'єрі обласного театру, на прем'єрний показ якої завітали поважні гості, які не стримували емоцій під час перегляду. Не обійшлося й без подарунків від обласного керівництва, як театр, зокрема його оркестр, поповнилися новими музичними інструментами. Не можна в такий короткий час показати весь трагізм і героїзм Карпатської України, але автору і колективу це удалося. Я скажу, що, ну, в мене, ну, емоції переповнюють від побаченого. Я раджу всім найближчим часом відвідати обов'язково цю виставу, тому що вона до самого серця пробирає. І от я сьогодні під час перегляду неодноразово відчував, коли
буквально сльози накочувались на очі, і це насправді дуже дивовижно. Найкраща нагорода для артиста, коли він грає, це коли глядач йому вірить, а це наразі відбулося, і це головне.